Виснажливі дні підрахунку голосів ускладнюють численними зверненнями кандидатів про порушення на дільницях. Зокрема, з подібними заявами до Великолучківської сільської ТВК на Мукачівщині звернулись наразі діючий сільський голова та один з кандидатів у депутати Закарпатської обласної ради. Вони домагались визнати результати на кількох дільницях некоректними, через, як вони стверджують, грубі порушення. Вони вимагали перерахунку голосів, але ТВК має право перерахувати голоси, якщо пошкоджені упаковки, якщо щось було порушено під час транспортування, ну і так далі. Це все прописано у статті 254. Ми провели екстрене засідання комісії і, керуючись частиною 10 статті 254, прийняли рішення, ну, відповідне рішення, що ТВК не має права розглядати дані заяви. У ході екстреного засідання запит кандидатів відхилили, адже перерахунок комісія може здійснювати виключно після судової ухвали. Натомість загальні результати переконують, члени комісії відповідають дійсності, а вибори пройшли без значних порушень.